Ти на мене. Нас цікавить, от, чи ми дійсно зробимо якісь дії на затримання встановлення. Це ви можете знати безпосередньо свого виконавця, з яким ви будете спілкувати завтра. Але він буде назначений завтра, ЄРДР завтра. Як бути з ним вкладено слідчими діями? У нас особи зараз скриваються десь по місту Києва. Це розуміється, що так, що поки не несуть відомості до ЄРДР протягом 24 годин, по гарячим слідам ніхто нічого не робить. Ну, для цього безпосередньої лінії 102 ви ж дзвонили на патруль. Дзвонили. Ну, вони передавали всі необхідні базу, там, ТОР і ще остальні, які ви передавали на водки, на людей. Ну, ви в це вірите? А як можна дізнатись, вони повідомили чи ні по цим базам? Сутки просто пройдуть, вони уїдуть за границю, їх ніхто не відійде. Ні, ви сказали, вибачте, що вони повинні, зазвичай так робиться. Як ми можемо переконати, що це було зроблено? Я не знаю.